де ви почали цю роботу і завдяки чому вдалося її реалізувати? Ну, по-перше, цю роботу ми розпочали не в цьому році і не в минулому році, десь років 3-4 тому, тому що, знаючи про ті проблеми, які можуть виникнути із вартістю 1000 метрів кубічних газу, ми розпочали планову роботу про переходу на альтернативу. Альтернатив є торфобрикет, є дрова, є торфяна крихта. І поштовхом вже таким 100-відсотковим нам було перехід відомчих котелень управління освіти на альтернативу. І в минулому році ми ввели котельню на щепи для цілого мікрорайону цукрового заводу, а також для соціальної інфраструктури, це школа. Це дитячий садочок, це будинок культури, інші гуртожитки і так далі, а також житловий сектор, замінивши цю котельню, яка була газовою, на альтернативу. Цьому послужило у нас перехід міста, робота в програмі «Угода мерів», теплі школи, теплі садочки. Це був такий показовий проект, який ми успішно закінчили навіть в цьому році, зробивши тепломодернізацію вже останнього об'єкту, це початкова школа, повністю його утеплили сучасними технологіями. Сьогодні ми маємо десь порядка 95-відсотковий перехід, тому що нам мішає сьогодні відключення від електроенергії. От тим самим ми трошки підсилюємо, якби починаючи включку наших котелень, тому що щоб сьогодні розпалити, наприклад, на торфобрикеті чи на пелеті, чи там на інших, потребується трошки більше часу, більше на цьому уваги. А так, починаючи вже із цього тижня, ми повністю можемо сказати, що маємо 100-відсоткову альтернативу переходу на другорядні види палива, тобто на тверді види палива, це, як я вже сказав, пелета, це торфяна крихта. Ми забезпечені 100% до кінця опалювального сезону, до 15 квітня в місті Дубно. І можемо по правді сказати, що нам не загрожує сьогодні вартість 1000 кубів газу для критичної інфраструктури, а також для інших об'єктів соціального призначення. Пане Василю, а ось ці альтернативні види палива, чи вони набагато дешевші, чи не є вони дорожчими за газ на даний момент? От, Ну, наприклад, я наш вам скажу. очільник міський казав, що це нібито невигідно, це може бути дорожче, ніж газ. Ви з цим не погоджуєтесь? Ми війшли в цю програму, ми готувалися і ми придбали, наприклад, пелету у 1,5 рази дешевшу за ту, яка сьогодні є. Ми дрова, наші місцеві дрова, так, використовуємо. Вони значно дешевші, ніж, допустимо, на всеукраїнському ринку. Щодо торфобрикету, то для нас він відпускається по значно дешевшій ціні, тим для інших, тому що ми на території цього заводу, який випускає торфобрикет. Ну а крихта вона сьогодні продається по звичайній такій незначній ціні, яка сьогодні нас задовольняє, тобто задовольняє бюджет. Я думаю, що за років три ми повністю окупимо ці всі наші затрати, адже крім того, я хочу сказати, що в цьому році ми придбали ще додатково два котли Calvis, повністю перевели котельні на альтернативу завдяки цьому, тому що ми раніше вже були придбали перед цим ще років два назад знову два ці котли. Ну і фактично ми в повному озброєнні сьогодні, не дивлячись на те, що хтось каже, що ціни там на дрова на тисячу, вибачте, на куб там, який був раніше значно дорожчі, нам це не грозить, тому що ми заготували тверде паливо значно раніше і готувалися до цього предметно, не дивлячись на те, що мають ціни, а вони дійсно підскочили в плані вартості того самого куба дров, того самої тони брикету. Ну а пелети наші місцеві виробники, які беруть наші місцеві матеріали, в нас є елеватори, які значно
покращили цю справу для наших підприємців. І сьогодні тонна пелети в два рази дешевше, ніж на ринку. Пане Василю, от я пригадую таку історію іншого містечка Рівненщина, саме Дубровиці, це прикордонне містечко. Там ще, здається, навіть до 2014 року була така пропозиція встановити схожу котельню, яка мала працювати на лозі. Але тоді місцеві активісти виступили проти, тому що переживали за екологію. Скажіть, а в Дубно не було опозиційно налаштованих людей до цього? Чи, можливо, про екологію вже не стоїть питання, коли війна і стоїть питання виживання і обігріву? Років 5 назад у нас був англійський інвестор, який, ну, можна сказати так, дарував для міста, це були знайомі наші, вихідці з Дубна, 15 мільйонів євро теплову станцію. Але, знову ж таки, місцеві активісти не дали мені спроби, не дали владі, не дали місцевому самоврядуванню виконати цю таку гарну ідею. Ми сьогодні все ж таки доказали, що альтернатива реальна, і ми її впровадили вже таким шляхом до кожної котельні взяти і перевели їх на альтернативу. У нас було 6 котелей, потім 5, сьогодні ми маємо 3 котельні. Але що ми зробили? Ми зробили комунікації, поміняли на сучасні мережі. От не безканальні труби, які дали можливість нам 100% подавати температуру від котельні до об'єкту обігріву, це, допустимо, та сама школа, ті самі будинки і так далі. Тобто ми вклали немалі гроші, я думаю, що вони нам через 3 роки повернуться гарною справою. Пане Василю, то ось ті ви котли купляли суто за бюджетні кошти чи які гранти? Бюджетні кошти. У нас підприємство комунальне, ми тільки використовували бюджетні кошти. У нас не було ніяких інших. А вже котельня, допустимо, щепиця йшла по проєкту угода мерів. Це були і європейські, в тому числі, кошти. І Європа нас підтримала в цьому і дала фактично 70% від вартості цього об'єкту для того, щоб ми реалізували цей проєкт. Пане Василю, а яка ситуація тоді із тарифом на теплопостачання в вашому місті після запуску ось альтернативних цих котлів? Ну, дивіться, ми тарифи не зменшували, ми не переглядали вже 2 роки тарифи, вони у нас значно, як кажуть, нижчі, чим будь-де, тому що тарифну політику ми дотримуємося і виконуємо так, як, допустимо, нам вимагає сьогоднішній час. То чи можете сказати, який тариф у вас на теплопостачання? Я не пам'ятаю, що вартість, я, чесно скажу, не готувався, вартість 1 кілокалорія, допустимо, але вона, вартість ще у нас, щоб ви знали, це десь 2020 року. Ну і не плануєте та найближчим часом якось змінювати? Ні, не плануємо. У нас нема потреби в цьому. А до речі, чи як дійсно мешканці поставилися до цих нововведень? Чи знають вони про них? Чи дійсно всі схвалюють? Знаєте, я вам також скажу. Хто знає, той знає. Хто хоче знати, той бачить. А хто не хоче знати, то завжди це до цього відноситься скептично. Ми робимо так, щоб економити бюджетні кошти. Ми робимо багато речей. Ну, якщо взяти по великому рахунку, ми втричі зменшили використання в цьому році вже використання газу. Ми поки що використовуємо. Зараз у нас, коли відключення світла, да, тут якраз йде, трошки допомагаємо газом, тому що ви самі розумієте, коли дрова горять і включається світло. Що ми зробили в місті? Ми придбали такий центральний один генератор 180 кВт, який допомагає в цьому питанні дуже і дуже виручає в нашому місті для наших котелень. Їх було 6-5, сьогодні 3. І один центральний генератор, який стоїть, який забезпечує нам подачу фактично електроенергії на цю котельню, яка сьогодні забезпечує теплом різного напрямку. Це і житловий комплекс, це і
соціальна інфраструктура, це критична інфраструктура, десь порядка до 16 тисяч населення. А це, я думаю, відчутно. Пане Василю, а ось оці альтернативні котли, вони є лише в Дубному, в самому місті, чи яка ситуація цікава в на інших населених пунктах вашої громади? Ні, в мене громада одна називається Дубинська міська громада. У мене немає до громади не під'єднані ніякі інші села, сільські ради. Ми одні, і нам це комфортно, і ми це бачимо, що в цьому питанні, хоча ми старалися, щоб до нас в цей час приєдналися інші населені пункти, але так сталося, хтось захотів більше зарплати собі мати і проігнорував нашу пропозицію. А ми тепер і раді в тому, що так сталося. Ми є місто, ми сьогодні себе забезпечуємо, комфортно почуваємо в результаті ухабу, який відбувається кавички, знову ж таки, тому що відключення світла – це просто винуждена така ситуація. Пане Василю, ну ще при нагоді хочемо запитати вас про ситуацію із декомунізацією, дерусифікацією в вашій громаді. Чи процес триває, чи він вже завершився, чи як ви ставитеся взагалі до неї? Ні, він триває, в нас всі вулиці поміняні назви, от згідно цих сьогоднішніх вимог. У нас зняті всі, демонтовані, верніше, всі пам'ятники. Я маю на увазі, що стосується Руського міра, так, і різних товінських, інших добровольців. Ось, у нас залишився пам'ятник, це танку, тому що у нас була сама більша під час Другої світової війни битва. Правда, вона була програна, але такого особливого, якби, старання наших активістів немає в цьому плані, хоча він, цей пам'ятник танку, який носить ім'я Іосиф Сталін, ІС-2. От. І є літак, який теж приурочили, вроді би, до першого тарану, який відбувся, але це символ того, що у нас є, була і буде військова частина льотна, яка сьогодні гарно вписалася в ансамблі міста або Дубенщини для того, щоб сьогодні бути насторожі і воювати з агресором, який вдерся в нашу країну вероломно і сьогодні, вибачте, паскудить нашу територію. Ну і на сам кінець, дійсно, ви вже згадували про ситуацію з відключенням світла, то як впливає це на життєдіяльність громади і як до цього ставляться жителі міста? Ну я вам скажу таке, щоб ви знали, саме головне, у нас ще не було такого дня, щоб не було води, так? Ми готувалися до цього, ми завчасно влітку купили генератори для водопостачання, водовідведення. Ось, ми подаємо воду під час відключення, а відключення в нас буває і до 16, і до 18 годин. У нас перебою з водою немає. Відрядно те, що місто Дубно немає другого і третього підйому. Ми піднімаємо воду одним підйомом, потім вона самопливом тече усі місця нашого міста під відповідною рівною, рівнозабезпеченою статикою, яка дає можливість і включати колонки, і все інше. Це одне. Ось, щодо інших моментів, то я хочу сказати, що ми відправляємо всі відходи від ГКНС, станція ГКНС, яка є не одна в місті, тобто на очисні споруди, теж за рахунок насосів. У нас безперебійне життя. Якби ще відключали трошки менше світло, в певних режимах ми би були зовсім в цьому питанні забезпечені щодо стабільної життєдіяльності нашого міста. Так, впливає відключення світла. Так, є проблеми. Є проблеми сьогодні з нашими підприємствами харчової промисловості, які неспроможні собі сьогодні потужні купити генератори і так далі. Тут ми працюємо із нашими РЕМом, який входить в положення, і сьогодні стабільно працюють наші такі гіганти, які є основними донорами місцевого бюджету. Що щиро дякуємо вам, пане Василю, за цю інформацію, за ці коментарі. Отже, Дубенський міський голова Василь Антонюк був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Василю. До побачення, на добраніч. Тримаємось.
Та й нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, в Дубну практично на 100% відмовилися від газового опалення, там перейшли на альтернативні види палива і таким чином дійсно стали незалежні від того, що відбувається в нашій державі. Ну, і поки ми